Доброго дня, шановна українська громада. Передаємо вам палкі вітання від України, поки що дуже гаряче. Ми, в першу чергу, дуже раді вас бачити, що так багато прийшли до Української церкви на зустріч. І це дуже круто, коли є така можливість так далеко від України об'єднатися усім разом. Бо в єдності це є наша сила. Також хочу зазначити, що хочу дуже подякувати за всю надану нам допомогу. І насправді кожен з вас, хто допомагає, хто прийшов на зустріч, хто нас підтримує, вболіває, є по-своєму також учасником велопробігу. Адже це є не тільки спортивна складова, а це є промоція України у світі. Ми будемо розказувати про нашу батьківщину, будемо хвалитися нашими інноваційними проєктами, нашими хлопцями, бо велосипед – це є спорт, це є красиво і це привертає увагу. І відповідно ми будемо розповідати саме місцевим мешканцям, десь там на заправках, у супермаркетах, де ми будемо зупинятися. І доповідати, що є така держава, як одна з найбільших в Європі, що це не в Африці, що ми такі самі білі, як ви. Бо до нас підходять на вулиці: «Привіт, ви звідки Україна?» Вони питають: «Це десь біля Росії, так?» Ні, це є Україна. Тобто дуже важливо розповідати, що це окрема нація, що ми маємо свій суверенітет, свою конституцію. І треба розповідати світу про це є наша робота. Тому ще раз дякуємо кожному з вас, хто нам допомагає і розповідає. І будемо мати офіційну зустріч і презентацію проєкту нашого велопробігу. Буде і відео, будуть і українські речі, які ми привеземо з собою. І буде дуже цікаво. Дякуємо. Вечором вчора дякую Ірі Дякун, що вона їх зустріла, прийняла в себе і їй буде допомагати. Також я хотів би подякувати сьогодні Андрієві і Дарлін Городиській за те, що вони нам заспонсорували канапки. Петрові дякуємо за те, що він нам зробив такий, я то називаю, monastic food, монастирську їжу. Він нам цей, так що дякую Петрові за їжу. І тепер, я думаю, ми цей кліп всі бачили багато разів. Я так його включу, щоб ми пригадали, тому що дійсно хлопці гарні відеокліпи роблять, ми їх вітаємо. Але найважливіше, ми запрошуємо вас, хто має можливість завтра на зустріч в 7 годині, бо це буде така дійсно зустріч, суто зосереджена на наших велосипедистах, де вони будуть дійсно про себе розказувати, і буде така довша можливість поспілкуватися вечором із нашими велочумаками. Так що щиро їм дякуємо, вітаємо, зараз цей кліп подивимося. Також не забувайте, хто сьогодні ще не приніс їсти для хлопців, можна ще завтра зробити, знаєте, так. Я хочу, щоб ми їм той івент так навантажили, щоб вони навіть на заправки не вставали, знаєте. Щоб дійсно вони, знаєте, якщо є їсти забагато, то є краще, ніж замало, знаєте. От. Так що ми дякую всім за пожертви. Я дякую Павлові і Мішел Будило за прекрасний постер, плакат, афішу, яку вони зробили, і ми вчора її повісили. Дякую Павлові за те, що він їсти багато купив і пожертвував багато. Так що ми тут і дякую всім парафіянам, бо ми як мали збірку на велосипедисті, я думаю, 2 неділі тому. Це була досить така гарна, солідна, щедра збірка, щоб ми могли їм закупити все для них необхідне. Я купив їм карточку від T-Mobile на 2 місяці, щоб вони мали з нами мобільний зв'язок, бо ми тільки через інтернет, через Viber з ними спілкувалися, тепер можна до них телефонувати. От, і ми будемо раді, хочу вам це врушити, і ви собі там вже в телефон запхай і дзвони, куди хочеш. Так що ми вас щиро вітаємо. Та як Максим сказав, 4 хлопців ще десь в дорозі, так що вони приїдуть і десь поселяться тут наших парафіян, і тоді завтра всі прийдуть на зустріч. Щиро запрошуємо і дуже дякую всім нашим волонтерам. Це дуже багато, тут імен можна називати, майже всі, що тут присутні, спричинилися до того, щоб допомагати нашим хлопцям. Я вам дуже-дуже дякую, я взяв на себе цю відповідальність. До мене звернулися з Нью-Джерсі і Сіетла, сказали, що хлопці не мають нікого в Лос-Анджелесі. Я кажу, як нікого? У нас тут величезна громада. Я думаю, Максим до мене написав, і я сказав, що ми радо вам поможемо. І я дякую Богу, що так все гарно склалося. Ще раз щиро дякую. Слава Ісусу Христу! Велике слава!